Сміття зі Львова везуть у Житомир щодня до 50 тонн, а це приблизно 10-та частина львівських відходів. Місцеві жителі обурені, намагалися перекрити дорогу до смітника, але забракло людей. Житомирський полігон твердих побутових відходів працює вже майже 60 років. 5 років тому епідеміологічна служба видала постанову про його закриття, однак звалище працює. За прошлу ніч було 11 машин, які сюди приїжджали і вивозили сміття. Я мешкаю в 3-поверховому будинку. Вечором ми взагалі закриваємо вікна, тому що спати не можна. Це великі щиповози, машини, які вивозять каміння, наприклад, вони закриті повністю. І я ось проживаю буквально на вулиці, які по 3 машини підряд йдуть. Мало того, що тут своя мусорка, яка вивозить, буває машини відкриті їдуть з мусором, яке виливається все на цьому повороті, все. Діти ж так само ходять, це ж жилий район.